Нові правила прийому дітей на навчання у спеціальні школи. Тепер батькам необхідно зібрати цілий пакет документів, аби соціальні служби їм дозволили відправити дітей у заклади із послугою проживання. Та ось часу на збір цих документів дали зовсім мало. І тепер батьки схвильовані, бо ж не впевнені, що їх дітям вдасться продовжити навчання вже з 1 вересня там, де їх хотілося. Особливо бідкаються ті, чиї діти потребують особливого догляду. Ось це спеціалізована школа, центр освіти у селі Затурці Локачинського району. Ще до карантину тут навчалось 150 діток. Майже усі вони із особливими потребами, а саме із порушенням інтелектуального розвитку. Та ось чи продовжать вони навчання із 1 вересня, яке вже не за горами, досі невідомо. Під дверима закладу зібрались схвильовані батьки. Розповідають, перед цим навчальним закладом їх дітки здобували освіту у звичайній загальноосвітній школі. Хтось був і на інклюзивній формі навчання. Там таких немає, тому що моя дитина навчалася цілий рік. Результату не було ніякого. Тут навчання дуже гарні вчителі, гарні спеціалісти, гарний підхід. Ось він тут, ми в понеділок його привозимо, п'ятницю забираємо. Він тут і живе, він тут вчиться. Самостійно дати собі раду, тому що життя йде, як кажуть батьки, не вічні. Дитина повинна якось жити в тому соціумі. Тетяна Заєць, як і інші батьки, кажуть, зміни на краще, швидкий розвиток дитини вони почали помічати лише після навчання у цьому спеціалізованому закладі. Тут її навчили писати, читає, так. Вона з кожним разом все більше і більше і краще розмовляє. Вже не тільки я її розумію, наприклад, вже вона як приїжджає і не бачить там тиждень, сусіди її починають розуміти. Помімо уроків навчання там готують різних таких, щоб дитина могла сама себе обслуговувати навіть. Вона дитина самостійна. Це ж дівчинка в мене на синдромом Дауна, навчається в тій школі. Вона навчається з першого року, вона вже в 9 класі. І дуже багато дитина, я сказала би, що вона навчилася і умови такі, що пристосування дітей до соціального життя. Вона в мене така, що вона дуже всіх обнімати любить. І вона прибігає до кожного, вона може стати собі обівняти. Нині ж батьки у розпачі. Кажуть, держава їх позбавила права вибору. Адже тепер, чи зможуть їх діти цілодобово перебувати у спеціалізованому закладі, вирішуватимуть не вони, а соціальні служби. Відповідну постанову під номером 586 прийняв Кабінет міністрів України ще у червні цього року. Та от вступила у дію вона нещодавно, за кілька тижнів до нового навчального року. І відтепер для того, аби діти могли навчатись із послугою проживання, батькам необхідно оббити порог цілої низки установ. Та навіть після цього, чи нададуть соціальні служби дозвіл на проживання в гуртожитку, невідомо. Найголовніша проблема та, що ця постанова почала вводитися за 2 тижні, за 3 тижні, так скажемо, до початку навчального року. Тобто ніхто нічого не знав. Зараз залишається майже 1,5 тижні до початку навчального року. Ми на сьогоднішній день не знаємо, чи в нас будуть учні в школі, чи їх не буде, чи нам їх погодять службу, чи не погодять. Не дадуть погодження, звичайно ж, батьки не будуть возити, тому що далеко. І я думаю, що за 1,5 тижня послуга на місцях не створилася, її не було роками. Аби зібрати такий пакет документів, батьки змушені написати заяву. Потім соціальні служби проведуть комплексне обстеження потреб сім'ї та умови проживання. І лише тоді, через 10 діб, буде надано висновок інклюзивно-ресурсного центру. Якщо ж не встигнуть зробити усі документи, доведеться діткам іти на навчання у звичайну школу. Та ось для дітей з особливими потребами необхідні спеціальні вчителі, а саме дефектологи. Такі є далеко не у всіх навчальних закладах. Взагалі система спеціальної освіти, вона передбачає оцей повний комплекс проживання, саме перебування, навчання і виховання – це вже є комплекс тих корекційних послуг, тому що це і проживання в колективі, так? Спілкування з однолітками, навички самообслуговування. На сьогоднішній день такі школи знаходяться під справжнім тиском. І чомусь у столиці їх розглядають швидше як колонії для дітей, аніж як заклади для надання якісної освіти та підготовки учнів до життя у суспільстві. Із такою проблемою нині зіштовхнулись усі заклади освіти, де передбачена послуга проживання. На Волині подібних закладів є 12. Обурені новими правилами і у селищі Сенкевичівка, де розміщена філія Володимир-Волинського ліцею «Центр освіти». Тут дітей, які потребують інклюзивного навчання,
навчання є шестеро. Та загалом у закладі освіту здобуває понад 150 діток, із яких більша половина проживає у гуртожитку. Нам важко, але важче батькам. Чому? Тому що те, що вони не поінформовані, термін на придбання, на оформлення усіх довідок досить малий. Мало того, є такі батьки, які частково в карантинній зоні. Частково є такі служби, наприклад, які в карантинній зоні. Є батьки, які взагалі на заробітках і не зможуть, наприклад, таких виконати ось ці всі умови. Ми також знаходимося в такому становищі, якби, що не спрогнозуємо. Начальник управління освіти, науки та молоді Волинської облдержадміністрації Людмила Плахотна каже, у такій ідеї зацікавлені насамперед органи місцевого самоврядування. Бо ж разом із нововведеннями додається і освітня субвенція. Йдеться про те, що кожна дитина із особливими потребами, яку направлять на навчання у звичайну школу із позначкою «інклюзія», отримують кошти на дитину і плюс до того робоче місце для працівника. Цей працівник повинен бути асистентом вчителя і доглядати за дитиною. Втім, спеціально навчених фахівців у закладах немає. Людмила Плахотна зауважила, ще один важіль, яким держава тисне на батьків дітей із особливими потребами – це кошти. Адже якщо раніше за таку дитину батькам виплачували соціальну допомогу, то тепер у разі влаштування дитини у спеціальний заклад гроші не виплачуватимуться. Тож батьки постають перед непростим вибором. Ми просимо відтермінувати, вже і на рівні Міністерства освіти це питання вирішується, дати можливість вступити дітям, зарахованим бути з 1 вересня, а документи формувати до жовтня чи до листопада. Переконаний у неодмінній важливості існування таких закладів і народний депутат України В'ячеслав Рубльов. Нардеп каже, зробить усе необхідне, аби право на проживання діток у спеціалізованих закладах залишили за їх рідними батьками. Я разом з колегами Верховної Ради підписуємо звернення до прем'єр-міністра, відповідно, що постанову, яку вони прийняли в червні місяці, ми повинні внести зміни для того, щоб все-таки повернути в старий режим, скажімо так, відповідно, перебування дітей в цих інтернатних закладах. Відтак виходить, вийшов документ, який кардинально змінив правила. І при цьому, незважаючи на думки громадян України. Адже багато років долю своїх дітей, як і те, де їм навчатись чи проживати, вирішують їх батьки. А тепер це право лишили за соціальними службами. Можливо, на папірцях ця ідея звучить і добре. Втім, в Україні, зокрема на Волині, до такого ще не готові. Катерина Возняк, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.